Вони мають професійний вишкіл і гартувалися в реальних запеклих боях із російським агресором. Вони сформовані у найскладніших умовах війни. Українські резервісти – це потужний потенціал національного війська та його надійна підтримка. Сьогодні, 18 травня, вони відзначають своє професійне свято. На території Дніпропетровщини дислокуються більше як 3,5 тисячі резервістів. Як воно бути у складі оперативного резерву, сьогодні поговоримо із контрактником бригади територіальної оборони Дніпропетровської області Андрієм Гаренком. Вітаю вас, Андрію, у студії «Відкритого». Ну і для початку поясніть, будь ласка, глядачам, хто ж такі резервісти та що передбачає служба у військовому резерві? Вітаю. Для початку слід відрізняти службу в резерві за контрактом з тим, щоб бути в складі резерву першої, другої черги. Тому що резервіст-контрактник – це окремий вид служби в Збройних силах, який проходить згідно контракту зі Збройними силами. А резерв, оперативний резерв першої і другої черги – це, ну, можна сказати, окремі списки громадян, які вносяться туди за певними ознаками. Цікавий досвід, який допомагає державі, витрачаючи не такі великі кошти на утримання регулярних військ, мати достатній резерв для виконання актуальних бойових задач. Скажіть, будь ласка, кого можуть залучати до служби у військовому резерві і чи добровільно це? Це абсолютно добровільний акт. І, в принципі, єдині умови – це стан здоров'я та вік. В принципі, можуть приймати участь як чоловіки, так і жінки. Чим ви займаєтеся у цивільному житті та чому вирішили стати резервістом? В цивільному житті я надаю послуги компаніям як в IT-сфері, так і в аерокосмічній сфері. Чому я вирішив піти в резервісти? Тут доволі цікава історія. Почалась вона в 2014 році, коли мій брат пішов у війська по мобілізації. Протягом його служби ми з дружиною волонтерили. Після того, як він повернувся, мені було очевидно, що кидати все це, немає не те, що сенсу, а навіть немає можливості, тому що небезпека нікуди не відійшла. І я почав шукати по місту, які є організації, які займаються підготовкою, які займаються от саме територіальною обороною. Знайшов потім свого часу громадське формування територіальної оборони Дніпропетровської області, і з ними з 15-го року, в принципі, і досі. Скажіть, будь ласка, з якими якостями має бути людина, щоб служити у військовому резерві? Ну, в першу чергу, людина повинна розуміти, навіщо тобі потрібно. І, по-друге, людина повинна мати бажання бути хоча б трошки причетною до захисту батьківщини, розуміючи ризики, які з цим пов'язані. Що стимулює чоловіків та жінок вступати до лав українського війська? Саме бажання захистити. От знаєте, все починається з місцевого патріотизму. Тобто діти, родина, близькі, родичі. І саме бажання захистити їх спонукає рухатись далі. На вашу думку, як змінилася служба у військовому резерві за часів російської збройної агресії? Змінилася докорінно, тому що спершу, ну, всім відома 20-та бригада, вона була спочатку бригадою територіальної оборони. Робота систематично тоді не велась. Просто набрали людей і, ну, вийшло, як вийшло. Зараз же, навіть порівняно з 19-м роком, почалась, знаєте, така планова робота відбуватись, і це дуже тішить. Хоча є зауваження, хотілося б більше занять, хотілося б, щоб частіше проводились навчання. Ну і особисто для вас, що означає це свято День резервіста? Та, можливо, як його прийнято відзначати у лавах військового резерву? Як свято, це, ну, не дуже сприймається, більше як от твердження, що ми є. Що ми є, що ми потрібні. А так, це обов'язок, який не від того, що тебе хтось змушує це робити, а це як от стан душі. Що це от мій обов'язок, це моє кредо – захищати своїх. Дякую вам за відповіді та що завітали до студії «Відкритого». А сьогодні у нас був контрактник, резервіст бригади територіальної оборони Дніпропетровської області Андрій Гаренко. Говорили про особливості професії резервіста в Україні.